Добрий вечір. В ефірі програма «Бізнес та влада». У студії працює Анна Медведнікова. Сьогодні говоримо про кредитування, зокрема програму «Доступні кредити 579», програму кредитування експорту, монетарні операції НБУ з банками, процентні ставки. І отже, вітаємо в нашій студії гостей. Олексій Жмеренецький. Добрий вечір. Народний депутат, партія «Слуга народу». Вітаємо. Арсен Макарчук, керівник Офісу управління Національного банку України. Вітаю. Сергій Позняк, фінансовий та інвестиційний експерт. Добрий вечір. Олександр Громико, президент Української асоціації виробників. Добрий вечір. У грудні 2019 року президент Володимир Зеленський анонсував державну програму «Повертайся і залишайся», ціль якої, власне, повернути українців за кордону. Зокрема, програму 579, яка передбачає кредит для власної справи на суму до 1,5 мільйона гривень на 5 років. Вже програма трохи розширилася, маю зазначити, що це вже 3 мільйони гривень. Але експерти говорять, що існуюча нормативна база занадто складна для самостійного аналізу. Давайте прямо зараз спробуємо роз'яснити програму 579. Отже, що, власне, пішло не так? Пане Сергію, до вас питання. На самом деле условия предоставления этих кредитов, они очень жесткие. И они предназначены были для малого и среднего бизнеса. И, соответственно, человек, который должен был соответствовать этим условиям, это реально сказочный персонаж. Да. То есть с чистой кредитной историей, с залогами, с профитным бизнесом, с деятельностью довольно продолжительный срок. Вот. Ну и, соответственно, не была готова сама инфраструктура к наплыву заявок и к рассмотрению таких заявок. Если, допустим, взять конкретно в цифрах, то на середину мая скорость рассмотрения была где-то 2% в месяц. То есть для того, чтобы ждать своей очереди, да, то это более 3 лет. Тут проблема глубже даже, знаете. Тут проблема в чем? В том, что малый и средний бизнес, у него очень маленькое окно возможностей, у него нет времени столько ждать. И поэтому многие, увидев эту программу, впали в такой режим ожидания. То есть они не получали финансирование в других местах, не получали финансирование на других условиях, не модернизировали производство, не создавали запасы, не покупали сырье, не покупали товар в магазины. И это все в преддверии кризиса. Вот. И вы представляете, какой был эффект, когда мы вошли и в карантин, и в кризис, и программа 579 ведь просто затормозила развитие малого и среднего бизнеса. Секундочку, у нас на прямому зв'язку є зараз Леонід Остальцев, ветеран АТО, засновник проєктів «Піца ветерана» та «Ветеранок Кофі». Власне, це та людина, яка спробувала отримати кредит за цією програмою. Отже, пане Леоніде. Привіт. Добрий вечір, пане Леоніде. Вітаємо вас у студії програми «Бізнес та влада». Так, скажіть, будь ласка, розкажіть про, власне, ваш досвід із програмою 579. Ми зараз знаходимося в стадії оформлення цього кредиту. Дуже довго ми це робимо, навіть дуже довго. В принципі, я підтримую слова Сергія, тому що взяти цей кредит практично поки що не вийшло. Ми сподіваємося дуже сильно, він нам дуже сильно необхідний, але на сьогодні, нічим похвалитися я не можу. Добре, з якими проблемами ви зіткнулися? Величезний спектр документів, які потрібно збирати. Ці документи постійно додаються. Є певні проблеми з технічною частиною оформлення цього кредиту, тому що, наприклад, там пошта, на яку треба відправляти ці самі документи, вона не приймає інформацію об'ємом більше 5 мегабайт. Тобто звичайний скан документа скинути нереально. Тобто це такі технічні маленькі негаразди, але здебільшому так. Розглядається питання дуже довго, кредитні комітети не встигають все це робити. На сьогодні ми не можемо похвалитися абсолютно нічим. Кожен тиждень нам кажуть, що почекайте, будь ласка, ще тиждень. Кожен тиждень ми чуємо про те, що всі документи, які ми зібрали, це в принципі все. Але потім з'являється ще невеличкий пакет документів, який потрібен. Плюс історія такого роду, що від початку це була історія про беззалоговий кредит, в принципі,
Але на сьогодні, ми хочемо взяти 1 мільйон гривень, тому що коронавірусна криза вдарила дуже сильно і потрібно закривати певні фінансові дірки, які з'явилися внаслідок закриття всіх закладів громадського харчування і додаткового фінансового навантаження, яке впало на плечі роботодавців, які продовжували працювати, як я, наприклад, в форматі доставки, але при цьому в мінус, виключно для того, щоб платити заробітну платню своїм співробітникам. Ну і звичайно, я підтримую повністю Сергія в тому, що, на жаль, на сьогодні банківська система кредитування, вона не розуміє, що реалії бізнесу в Україні, бізнес-реалії, вони реальні, а люди, які можуть скористатися цією програмою, вони сказочні персонажі в прямому смислі цього слова. Тому що кредитна історія, фінансові потоки, там є представники влади, я чув, «Слуги народу», і, я знову і знову повторююсь, я вже задовбався це говорити, робити на 100% прозоро і чесно в форматі ресторанного бізнесу в Україні математично неможливо. І я можу це на цифрах довести. Тому на сьогоднішній момент, ми в дупі. Поки так. Давайте на вашому прикладі. Ви кажете, що дуже довго чекаєте. Це тижні. А скільки конкретно часу вже пройшло з тих пір, як ви подали заявку? Ми подались на цю заявку ще до коронавірусу. Просто порахуйте, це 4 місяці. Навіть більше. Зрозуміло. Пане Леоніде, ми вам дякуємо. Будемо обговорювати це і надалі у студії. Дякую. Нагадую, з нами був Леонід Остальцев, засновник проєктів «Піца ветерана» та «Ветерана Кофі». Отже, ми почули, що відбувається вже з прямої мови, скажімо так. Давайте продовжувати. Пане Арсене, до вас питання. Тепер прокоментуйте, будь ласка. Варто почати з того, що сама по собі програма 5-7-9, коли вона задумувалась наприкінці 2019-го, на початку 2020 року, це була спільна програма уряду та Національного банку, і вона була спрямована на підтримку саме малого та середнього бізнесу і з більшим опором на стартапи. Фактично, давайте згадаємо цей період, це був час до коронавірусу, і були зовсім інші реалії ведення бізнесу як такого. Але, скажімо, стартап все ж таки написано у програмі, що має бути зареєстрований ФОП 12 місяців. Так. І це стартап? Фактично це не зовсім вписується в категорію того гаражного стартапу, який заснувався. Я тут вже прийшов за кредитуванням, і це одне з тих обмежень, які дійсно робили цю програму складною для отримання. Тут варто також звернути увагу на те, що окрім самих жорсткості вимог як таких, ще є певна специфіка нерозуміння з точки зору потенційних позичальників самого призначення програми. Наприклад, мій улюблений приклад, один з банків, коли ми обговорювали десь на початку весни хід впровадження цієї програми, один з банків говорив, що в них був такий кейс, коли до них просто звернулася людина, яка хотіла за програмою 5-7-9 взяти кредит на купівлю автомобіля для того, щоб, цитую, їздити на дачу. Це зовсім не підпадає. Це зовсім не підпадає, зовсім не вписується. Тим не менше, така заявка була спрямована на банк, банк її розглянув, і зрозуміло, до чого тут бізнес? Вимушений був відмовити. Питання в тому, що сам по собі потенційний позичальник іноді не до кінця зорієнтований на те, щоб надати банкам відповідно до вимог програми усі необхідні документи, в тому числі показати справжній кешфло. Давайте знову ж таки звернемось до слів Леоніда про те, що бізнес в Україні, я приблизно зараз зацитую, не можна вести на 100% в білу. Тобто частина грошових потоків не відображається у звітності. Відповідно, потенційний позичальник не може її показати банку для того, щоб підтвердити те, що в нього є такі обороти. По суті своїй, це ускладнює прийняття рішень банку, тому що коли до тебе приходить позичальник і каже, ви знаєте, от в мене по оборотам, припустимо, обороти в рік складають 50 тисяч, але, нехай 150-200 тисяч, але в мене є ще незадекларовані обороти в 2 мільйони, я здатний обслуговувати свій борг, банк не може сприймати це просто на віру. Варто сказати дійсно, що програма на самому початку не враховувала деяких особливостей. Крім того, до нас прилетів чорний лебідь у вигляді коронавірусу, який суттєво вніс зміни в бізнес-клімат, який є в Україні. І з огляду на це програма потребувала зміни уточнень. Що ми зробили на стороні Національного банку? Ми спростили для банків оцінку таких позичальників. Тобто, якщо банки зобов'язані були для нових позичальників, які не мають кредитної історії,
присвоювати високі рівні ризику та відповідно формувати резерви, ми дозволили їм оцінювати позичальників за так званою портфельною основою, тобто об'єднувати невеликі кредити до 5 мільйонів гривень, в тому числі ті, які підпадають під програму 5.7.9, в так звані портфелі, які всі оцінювати з одним рівнем ризику, невисоким, таким чином не формувати резерви і таким чином спрощено їх кредитувати. Я хотів би відзначити також дуже важливо, що ми попрацювали над помилками разом з урядом. Уряд оновив вимоги до програми 5.7.9, і ми бачимо це навіть зі статистики. Тобто всього за програмою 5.7.9 станом на сьогодні було видано 899 кредитів. З них 899 кредитів на загальну суму порядка 800 мільйонів гривень. Скільки було запитів, ви можете сказати? Зараз ми підійдемо до запитів, але з цих 800 мільйонів гривень із цих 900 кредитів 178 кредитів або 380 мільйонів гривень були отримані тільки за минулий тиждень. Тобто внаслідок оптимізації програми, спрощення тих вимог, які подаються бізнесом, ми бачимо, що суттєво пожвавлюється відповідне кредитування, і це дає нам підстави сподіватися, що за місяць-два ми побачимо зовсім іншу статистику і зовсім іншу успішність цієї програми. Ну, давайте трохи про зміни основні, що відбулося. Позичальникам більше не треба показувати настільки докладно кешфло. Тобто зміни стосувалися практично всього переліку документів. Зміни дійсно можуть критися в деталях, але насправді вони є вагомими. Зрозуміло, дякую. Пане Олексію, питання до вас, як до представника влади. Що зі сторони влади, як ви бачаєте, що треба ще змінити, можливо, в цій програмі? Ну, мені неприємно, але мені доведеться трошки покритикувати Національний банк. Для цього ми і зібралися, для того, щоб дійти якогось рішення. Так? Згадували серед попередніх передач про те, що керівництво Нацбанку викликали і на фінансовий комітет Верховну Раду на звіт, і в саму Верховну Раду. І за результатами звіту голови Національного банку зараз є проект постанови, який ухвалений вже фінансовим комітетом, з жорсткою критикою, по суті, певного ряду дій Національного банку і в плані налагодження кредитування в Україні і боротьби з наслідками коронакризи і так далі. Я раджу телеглядачам або присвятити окрему передачу, подивитись на цей проект постанови. Що У нас вже глядачі одразу ж у студії є. Що мається на увазі? Я задавав пану Смолію, до речі, ці питання і на комітеті. Наприклад, щодо вимог до позичальників. Національний банк ще в 2016 році затвердив так звані стандарти Базелівського комітету Базель-3 в 351 постанові, які висувають дуже жорсткі вимоги до банківського капіталу для того, щоб страхувати дефолтні ризики невиплати і так далі. Причому Національний банк з двох колонок, скажімо, коефіцієнтів, мінімальних і максимальних, щодо цих критеріїв, взяв максимальні коефіцієнти, тобто найбільш жорсткі з можливих, які рекомендував Базелівський комітет. Більше до того, комітет рекомендував вводити ці стандарти з 2022 року, а Національний банк чомусь це зробив у 2016 році. Але тут півбіди. Якщо згадати передісторію цієї жорсткої політики щодо банківського капіталу, вона пов'язана з 2008 роком, з кризою фінансовою і з тим, що економіка тоді західних країн була перекредитована, коли коефіцієнт відношення рівня кредитів до ВВП сягав більше 150%. І більше, 170% було в деяких країнах. І тому якраз і були сформульовані ці жорсткі вимоги до банківського капіталу, щоб уберегти банки від дефолту у період турбулентності, в період кризи. В Україні наразі співвідношення кредитів до ВВП менше 35%, 34,2%, якщо я не помиляюсь. Тобто ці жорсткі стандарти
базелівські застосовувати до України з її низьким рівнем закредитованості також було не зовсім актуально. Оце, так, мені здається, одна з таких вагомих причин, чому зараз бізнес не може брати кредити. Тому що банки не можуть видавати ці кредити через жорсткі вимоги Національного банку до позичальників. Значить, це частина історії. Друга частина історії – схема, інакше це ніяк не називаєш, з депозитними сертифікатами. Коли високі ставки депозитних сертифікатів робили кредитування реального сектору взагалі невигідним. Можна було просто позичати, по суті, Національному банку, купувати депозитні сертифікати Національного банку, отримувати дивіденди з тих депозитних сертифікатів, по суті, з бюджету України. Тому що те, що виплачував Національний банк, це те, що Національний банк не доперераховував в бюджет України. Він виплачував це з прибутку, по суті, свого. І таким чином банкам взагалі було невигідно зв'язуватись з аналізом ризиків, з аналізом бізнес-планів і так далі. Можна було просто заробляти на депозитних сертифікатах. Це неодноразово обговорювалось з банками. От якщо ви можете прокоментувати ці два тези, вони, до речі, відображені в проєкті постанови і в критиці Національного банку. Так, будь ласка, пане Арсене. Так, дякую. Ми плавно перейшли з обговорення програми 5.7.9 на проблему відновлення кредитування як таку. А знаєте чому? Я просто одну секунду переб'ю. Тому що в програмі 5.7.9 оцю різницю в відсотках погашає держава. Тобто, по суті, держава витрачає кошти платників податків на те, щоб заробляли банки, на те, щоб банки стимулювати, кредитувати бізнес. Але якби ми пом'якшили ці умови, які в 351-й постанові, якби ми банкам створили мотивацію не заробляти на держбюджеті, на депсертифікатах, а кредитувати, і щоб це було єдиним джерелом, по суті, чи єдиною можливістю заробляти гроші, кредитувати реальний сектор, то, можливо, державі не довелось би витрачати ці кошти платників податків, а банківська система сама була спроможна кредитувати за доступними ставками. Мені здається, в нас є деяке непорозуміння щодо ролі програми 5.7.9 як такої. Дійсно, вона частково покриває відсоткові ставки за кредитами за рахунок державного бюджету. Це рішення уряду, і уряд вправі дійсно приймати таке рішення з огляду на свою економічну політику. Що ж до тих, скажімо так, зауважень, які Олексій висловив. По черзі, 351 постанова, дійсно, вона відображає найкращі світові практики Базельського комітету, які є золотими стандартами ведення банківської діяльності у всьому світі. Чому ми застосовували саме ці практики, а не ніякі інші? Окрім того, що Україна є, як Олексій сказав, державою з низьким рівнем кредитування, Україна є одним з лідерів, насправді, за кількістю так званих НПЛ, тобто непрацюючих кредитів у банківській системі. Зараз вони перевищують 50%. Це дійсно проблема, і це проблема, яка виникла не сьогодні, не вчора і навіть не 5 років назад. Це так званий legacy портфель, який тягнеться за нами з середини 2010-х років, і загалом, з більшості він сформований за рахунок великого та частково середнього бізнесу. Але це проблема, яка є, і це проблема, яку треба вирішувати. Умови, які Національний банк виставляє до кредитування, до банківського кредитування, спрямовані на те, щоб не прирощувати кількість непрацюючих кредитів, щоб гарантувати, що позичальник, який звернеться за кредитом, не тільки його успішно отримає, але й зможе його обслуговувати. Тому що, як ми бачимо з практики останніх 15 років, іноді на певних періодах отримати кредит була не проблема, а от заплатити за своїм кредитом і повернути його, тут тільки боягузи це робили. І насправді, ми вважаємо, що здорова банківська система – це запорука успішного функціонування економіки і зараз, і на майбутнє. Саме для того ми встановлювали ті чи інші вимоги. Що ж до депозитних сертифікатів як таких? Депозитні сертифікати є інструментом монетарної політики Національного банку. І саме завдяки ним ми допомагаємо банкам керувати їхньою надлишковою ліквідністю, яка виникає в них. Чому не 2%, а 8%? Тому що депозитні сертифікати прив'язані до ключової ставки Національного банку. Так працює монетарна політика. По суті своїй, на певних етапах це було і 18, зараз це 6. І було 21, 22. Зараз ми поговоримо про ключову ставку Національного банку. Втім, депозитні сертифікати, по суті свої, є короткостроковим інструментом регулювання ліквідності. Вони видаються лише на 2 тижні. Більше того, давайте просто змоделюємо таку ситуацію. Припустимо, банк видає кредит позичальнику для фінансування певних його потреб. Позичальник, використовуючи отримані від банку кошти, розраховується з іншою особою, яка надає йому товари або послуги, на яку йому ці гроші потрібні. Відповідно,
Якщо ми працюємо в абсолютно білій системі і не йдеться про спроби виведення коштів, про спроби їх відмивання, а кошти від банку 1 перекочовують в банк 2 і таким самим чином також опиняються в нього на кореспондентському рахунку, і потім він може їх вкладати в депозитні сертифікати. Сам по собі депозитний сертифікат в цій ситуації не є перепоною для відновлення кредитування чи для кредитування як такого. Це лише здатність банку управляти тими коштами, які в нього тимчасово є, повторюю, на 2 тижні. Що ж є насправді проблемою відновлення кредитування? Високі відсоткові ставки. І це не секрет. Високі відсоткові ставки за кредитами. З чого складається відсоткова ставка за кредитом? Це, перш за все, звісно, вартість грошей. Тобто ключова ставка Національного банку. Це та вартість, за яку банк може залучити свої гроші. Зараз, до речі, вона складає 6. Це найнижчий в історії України реальний рівень відсоткової ключової ставки, за яким банки можуть дійсно залучити кредитування. Крім того, крім вартості грошей, у вартість кредиту включаються також витрати банку на обслуговування цього кредиту. Зрозуміло, якийсь певний дохід, який банк закладає, але що найважливіше, на що я хочу звернути увагу, це так звана премія за ризик. Тобто це ті відсотки та вартість, яку банк закладає на випадок, якщо його позичальник не буде йому віддавати гроші. Тобто, грубо кажучи, певні позичальники можуть на собі отримувати ризик неплатоспроможності або, навпаки, небажання обслуговувати свої кредити інших позичальників. І от тут, власне, як зменшувати цю найбільш ключовий елемент. А найбільш ключовий він тому, що, я відволічусь, зараз відсоткова ключова ставка складає 6%. При тому, дійсно, будемо відверті, реальні ставки за кредитами в районі 16 для бізнесу нерідко. Тобто плюс 10%. Це залежить все від умов, звісно, залежить від бізнесу і так далі і тому подібне. Але вартість грошей в цій відсотковій ставці складає менше половини. А більшість – це якраз премія за ризик. А вона виникає через непрацюючі суди, вона виникає через зловживання з боку нотаріусів, зловживання з боку позичальників і їх здатність не віддавати кредити. У мене є також одна з моїх улюблених історій, я їх сьогодні буду, напевно, розповідати. Це сталося не сьогодні, це сталося роки 2 чи 3 назад, але голова одного з великих банків, які працюють в Україні, відповідав не під протокол, off the record, що максимальна сума кредиту, яку вони видають зараз своїм позичальникам, складає $10 000. Чому $10 000? Тому що це є сумою хабара, яку треба заплатити суду для того, щоб суд прийняв рішення, яке дозволить йому не повертати кредит. Тобто кредитувати на суму більше було просто невигідно, оскільки позичальник заплатить суду, решту різницю покладе собі до кишені. А саме на це, мені здається, варто звертати увагу для того, щоб говорити про відновлення кредиту. Одну ремарочку можна? Я хотів би ще уточнити. Серед тих непрацюючих кредитів, про які ви говорите, більша частина була сконцентрована в Приватбанку і ще буквально в декількох банків. Якщо ви змішуєте в один котел ці десятки банків, а перед програмою по виведенню з ринку банків їх було і сотні, якщо взяти медіану, то більшість банків не мала такого відсотку непрацюючих кредитів. Це через схеми, які були організовані всім відомими людьми, і весь цей тягар непрацюючих кредитів був сконцентрований буквально в одиничних банках. Не можу погодитись. Насправді це, звісно, Приватбанк, це велика доля з частки непрацюючих кредитів. Однак маємо визнати, що і інші банки. Державні, до речі. Не тільки державні. Ми маємо досить багато приватних банків і досить велика кількість бізнесів, які і зараз працюють успішно, з певною долею успіху. Великі агрохолдинги, великі металургійні компанії, які мають величезні кредити, не обслуговують їх і не звертаються за новим кредитуванням, просто тому, що з точки зору банківської системи вони зараз дефолтні, вони не обслуговують. Правильно, але це не був малий і середній бізнес. Це були схеми, організовані під конкретні і немаленькі підприємства. Малий та середній бізнес дуже часто використовувався і використовується зараз у схемах великих компаній для того, щоб оптимізувати свої витрати. Якщо ми говоримо про малий і середній бізнес, от скажіть, ви ж, напевно, буваєте в кафе, а ви ж, напевно, замовляєте там продукти харчування і в тому числі, можливо, алкогольні напої. Чи звернули ви увагу, що до вас приходять з терміналом
припустимо, і пробивають 2 чеки. Один чек іде Да, на різні товариство з ФОПи, обмеженою для мінімізації, відповідальністю, один на ФОПи. ФОПи за всіма ознаками це малий бізнес, можливо, середній бізнес. Практично ні. Але по суті своїй це загальнонаціональний, якщо так можна сказати, спорт. І ми маємо дуже багато прикладів, коли саме через малий та середній бізнес використовується великими компаніями для оптимізації податків, в тому числі для оптимізації своїх кредитних операцій. Дякую. Пане Олександре, питання до вас. Хочеться, щоб ви прокоментували все сказане, по-перше. І, по-друге, можливо, ви бачите якісь кроки, як після зниження ставки НБУ до 6% можна знизити ставки на кредити. Ну, давайте начнем все-таки сначала. Наша программа 5.7.9. Совершенно очевидно, что программа провалилась. То есть она не работает, потому что выданные на 40-миллионную страну 800 миллионов гривен кредита, а речь идет о компенсации, даже если мы возьмем там среднюю компенсацию 10% от всей суммы, то бишь речь идет о 80 миллионах гривен компенсации со стороны государства. Это 2,7 миллиона евро государство за 4 месяца компенсировало процентной ставки. Но это средняя компенсация, гранты среднему одному предприятию в Германии. Вот сегодняшняя ситуация коронавируса. То есть 40-миллионная страна получила в виде компенсации бизнес от государства с бюджета 2,7 миллиона евро. Потому что от 800 миллионов гривен выданных кредитов это примерно 80 миллионов компенсации от государства. То есть программа не работает. Это однозначно совершенно всем понятно. Да? А, к сожалению, критиковать здесь в данном случае НБУ, как уже было, или там правительство, или Верховную Раду, здесь мне очень сложно. Совершенно налицо очевидность отсутствия взаимодействия. Вот правильного, четкого взаимодействия между правительством, между НБУ и Верховной Радой. Идут обвинения взаимные, и все приходит к тому, что у нас, во-первых, есть большая достаточно сумма, выделенная на коронавирус, там, по-моему, 65 миллиардов гривен, да, которые тоже пока непонятно, как еще их не потратили. Да. Есть действительно достаточно высокая ликвидность банков, которые не знают, куда деть, в том числе по тем причинам, которые было сказано. Да. Это риски, это судебная система, потому что если уже мы начинаем говорить про возвраты кредита, безусловно, судебная реформа, кстати, сегодня на Совете национальных реформ президент об этом сказал, что судебная реформа это стоит основе всего государственности, судебная, правоохранительная реформа. На самом деле, это, конечно, не тема нашей передачи, об этом можно говорить часами, потому что без этого, конечно же, снизить процентные ставки тоже очень сложно, но есть мое предложение в этой ситуации достаточно разумное и простое. То, что мы сегодня видим, использование малым бизнесом, ФОПами, да, крупным бизнесом, это всем, меня многие здесь знают, и многие за это меня критикуют, что я выступал в свое время за уравнение правил игры, чтобы хоть как-то отслеживать розничный оборот. Весь мир там придумал кассовый аппарат, но ничего другого не придумали. Да? К сожалению, это тоже подвергалось большой критике. И на сегодняшний день очевидно, что есть очень большие крупные компании, сетевые компании, да, которые продают там контрабанду в центре города и при этом продают под видом подставных ФОПов. Ну, эта проблема, она известна, и они уже, можно сказано и пересказано, что называется. Да? Но здесь должно быть четкое взаимодействие. То есть правительство должно заниматься вот этими вопросами для того, чтобы детонизировать эту экономику. Да? Но раз уж мы видим, вот по программе 5.7.9 это как раз все выплыло наружу. Вот эти все проблемы теневой экономики, она сегодня составляет 40%. Да? Некоторые сектора экономики говорят, что нет, 40 это мало. В нашей, например, там отрасли 80%. В ювелирной, например, говорят, ну просто 80 в тени лежит. Да? Там в электронике действительно порядка 40-45. В одежде, обуви доходит там до 70%. Да? То есть в разных отраслях по-разному. Вот эти 5-7-9, они четко обнажили эту проблему. Действительно, а кому выдавать? Если малый и средний бизнес лежит в тени, банки, они не могут выдавать компаниям, которые не могут нормально, достоверно показать свои обороты, как они вернут кредиты. А значит, что необходимо делать? Первый вариант. Или давайте, так сказать, детонизировать эту экономику, да, заставлять выходить из тени, но это сложный длинный процесс. Или в этой ситуации расширять эту линию. Расширять на те, которые работают в белом поле. Ну, 3 миллиона никому не интересно. Потому что бизнес, вот, например, я возглавляю ассоциацию производителей, и сам, в том числе имеющий заводы, да, производства бытовой техники. Ну, понятно, что я за 3 миллионами гривен не обращусь, чтобы получить, 300 тысяч гривен компенсации от бюджета. То есть, не тот совершенно уровень, да, тратить очень. Поэтому необходимо программу правительству с НБУ встречаться и расширить, например, до 100 миллионов гривен. Да, мое такое предложение достаточно простое. Расширить до 100 миллионов, но для того, чтобы
не ушли, условно, там, в импорт, в покупку доллара, чтобы не раскачать инфляцию, да, необходимо, конечно же, точно так же сделать вот эти критерии. Первый критерий, я, понятно, со своей колокольни, как возглавляю ассоциации производителей, я считаю, что компания должна быть производственного характера, да. Компания, создающая рабочие места. Компания, которая не увольняет сотрудников во время коронавируса. Можно еще критерии сделать, там уровень зарплаты, но однозначно надо расширять до 100 миллионов, чтобы в итоге компенсация была такой компании до 10 миллионов гривен. Мы, опять же, возьмем пример Германии, там маленькие рестораны сейчас по 50 тысяч евро просто в виде грантов получают, чтобы не увольняли людей, или даже если ты закрыл там рестораны, сферу услуг, потому что, понятно, эта сфера наиболее пострадавшая, им дают гранты, не кредиты, а гранты. Средняя компания, уже вот уровня производственной компании, получает вот эти гранты, как я говорил, там 2,7-3 миллиона евро, это совершенно средний у них грант от государства. Они потратили, Германия 160 миллиардов евро на это выделила. Одна только компания Люфтганза, последнее решение правительства, получает 9 миллиардов евро на спасение, да? Мы не Германия, безусловно, но даже если смотреть с точки зрения ВВП просто стран, соотношения, про население нечего говорить, мы, конечно, не способны давать такую помощь нашему бизнесу в соотношении населения. У нас нет такого бюджета, нет такого валютного запаса, как в Германии. Но даже если смотреть наш ВВП и Германии, мы очень слабо помогаем бизнесу. Мы практически ему не помогаем, я бы так сказал, да, в соотношении западных стран. Еще один важный момент. Это не только Германия. Мы сейчас говорим про Европу, мы говорим про Китай, мы говорим про США. То есть все цивилизованные страны, это просто тренд стал помогать собственному производителю. То есть это тренд даже в Евросоюзе. Когда произошла эта ситуация коронавирусная, пошли разногласия между Италией и Германией. Вы нам слабо помогаете, поэтому мы за себя закрыли границу многие между собой. Да? То есть идет абсолютно четкий мировой тренд. Спасение национальных экономик. Мы думаем о самих себе, не думаем о каких-то других экономиках. Да? Поэтому идет абсолютно четкое накачивание денег экономикой, дешевых денег. Ставки снижаются, не просто снижаются до нуля. Да? Сегодня это и Китай, и Европа, и США. Учетные ставки. Но они реально получают деньги. Они получают гигантские миллиарды, что евро, что долларов. Эти банки получают эти деньги. Соответственно, банки выдают под 1-1,5% уже работающим предприятиям, лишь бы они не уходили. Китай просто невероятное что-то сделал. Это последние данные, но я думаю, что можно верить сайту Е-Правда. Там 30 триллионов юаней они выпускают фактически в виде эмиссии. Это 4 триллиона американских долларов пересчитать, 4,2, да? Дают под 0% банковской системы под программу кредитования вот этих самых производственных предприятий для того, чтобы они ушли в рецессию. Конечно, правительство увидело, многие страны в рецессии, да? И они настолько не хотят этой рецессии, настолько Китай привык к ежегодному росту, причем самому высокому, как правило, в мире, да? Что они хотят спасти вот этими деньгами, накачиванием деньга, экономику, и чтобы выйти как в ноль, а даже, может быть, в плюс. Они рассчитывают на это. Они накачивают экономику деньгами, в том числе за счет эмиссии. Они не боятся этих шагов. У нас здесь налицо, я вижу, что НБУ очень плохо работает с правительством. И совершенно очевидно, что нужно садиться за стол переговоров, в том числе вот благодаря вашим передачам, круглый стол, надо собирать бизнес, собирать правительство и НБУ и принимать вот эти решения. Ну, одно из решений, вот 5.7.9, хорошая программа, просто распространить его до 100 миллионов гривен на производственные предприятия. Пане Олексію, скажіть, чи реально це? Да, я хотел прокомментировать с точки зрения государственных интересов. Нужно помнить, что любая программа, подобная 5.7.9, это расходы из госбюджета. То есть это выплата, по сути, процентов банкам, прибыль для банков за счет государственного бюджета. Есть в мире, и вы правильно сказали, механизмы, которые не требуют расходов из государственного бюджета, а требуют просто немножечко другой кредитной политики от НБУ. Вот, например, инструмент Funding for Lending, так называемый, когда рефинанс выдается банкам под целевые кредиты. Когда устанавливаются, например, приоритеты развития предприятий в тех или иных отраслях, тех, которые малоинфляционные, которые с высоким уровнем локализации, да, и НБУ выдает под супер низкий процент банкам рефинанс только под выдачу кредитов для этого типа предприятий, для этого типа бизнеса. Например, да, как вариант. По поводу тех же депозитных сертификатов, я хотел вернуться. Но это не совсем правда, что ставка, что есть какой-то стабильный коэффициент корреляции между, ну или взаимоотношения между учетной ставкой и ставкой по депозитным сертификатам. Может быть коридор разный. И можно было сделать так, что депозитные сертификаты были бы таким, скажем, карательным инструментом с супер низкой ставкой, когда банки не могли бы использовать их взамен кредитования. Ну, у вас позиции, они напрямую связаны. Есть позиция ученых,
и ряд исследований, которые говорят, что они не связаны напрямую. Так, подождите, вы говорите, фактически не связаны или не должны быть связаны? Нет стабильного коэффициента связи. То есть нельзя сказать, что если учетная ставка, там, допустим, 10%, то ставка по депсертификатам обязательно должна быть 8%. Она может быть при этом и 4, и 2. И нет какой-то мат-модели, которая их связывает, объективная мат-модель. Может, в Нацбанке есть такая мат-модель? Подождите, депозитные сертификаты по своїй природі, депозитні сертифікати за своєю природою, перепрошую, є інструментом монетарної політики. Тобто це продовження рішення Національного банку щодо ставки. І, власне, відсоток за ними напряму зв'язаний. Це рішення, яке є рішенням щодо ведення монетарної політики. Це рішення було, до речі, підтверджено Радою Національного банку України, і інструментарій монетарної політики є затвердженим. Це відкритий публічний документ, з ним можна ознайомитись. Немає жодних якихось там плаваючих депозитних сертифікатів, які там для одних банків відрізняються і складають 8%, для інших 4% і так далі. А що ж до цільового рефінансування? Цільове рефінансування потрібне банкам, які відчувають проблеми з ліквідністю, або ті, в яких немає ліквідності для того, щоб такі кредити видавати. Оскільки, знову ж таки, я повторююсь, вартість грошей в вартості кредиту складає менше половини. Наразі Національний банк ввів новий інструмент для довгострокового рефінансування. Зараз будь-який банк може на 5 років залучити від Національного банку кредит рефінансування на свої потреби. Фактично банки цим скористалися, але загальний обсяг – це новий інструмент, він був введений, якщо не помиляюсь, в травні, загальний обсяг складає трохи менше, я зараз боюсь помилитись, 4 мільярдів гривень. Просто через те, що банки не відчувають потреби в ліквідності як такій. Загальна ліквідність банківської системи складає 170 мільярдів гривень, і їм не потрібні додаткові гроші, їм потрібні якісні позичальники. Ми маємо, от буквально сьогодні вийшла заява від Української ради бізнесу, яка включає в себе досить багато бізнес-асоціацій. Власне, я про це теж хотіла поговорити. Так. Що для повноцінного кредитування реального сектору економіки потрібні правоохоронна та судова реформа, котре повертається до них. І ми маємо, знову ж таки, заяви від банків, які заявляли також у публічному полі, що для повноцінного відновлення кредитування їм не потрібні зараз спрощення регулювання Національного банку. Це був абсолютно чіткий меседж. Їм потрібні платоспроможні позичальники. От, власне, в цьому проблема. Повертаючись до того, що ви сказали, дійсно, ми зараз маємо таку потребу в позичальниках, які будуть показувати, чи готові показувати чисті обороти, які готові відповідально поставитись до виплати свого кредиту. І тут питання державної політики. Хто перший має, власне, зробити крок назустріч? Чи маємо ми залити економіку грошима з тим, що ці гроші підуть просто в пісок, не повернуться і не принесуть жодної користі ні для українського реального сектору, ні для економіки в цілому. І знову ж таки сподіватися, що лише якийсь відсоток потрапить в реальний бізнес, в той, який дійсно спрямує ці кошти на нарощення свого виробництва. Тобто брати на державу такий ризик. Чи все ж таки ми маємо всередині держави навчитись грати по правилам, виходити, бути готовими вийти з тіні і бути готовими до цивілізованого ведення бізнесу, до цивілізованого користування фінансовими послугами. Власне, мені здається, що для української економіки і для держави в цілому більш вигідно це соціальний договір, за яким бізнес готовий працювати в білу, банки готові кредитувати такий бізнес. Адже навіть якщо ви вести банки з цього рівняння, бізнес, який працює в білу, це доходи державного бюджету через податки. Це створені нові робочі місця з захистом, який гарантується працівникам, які працюють на цих робочих місцях. Це, в принципі, розвиток економіки як такий. Це бізнес, який працює на державу, а не бізнес, який працює тільки на кишені своїх. Можна я Івану Громику питання задам? З приводу, ви як представнику асоціації, скажіть, от, з риторики Нацбанку і банків, я погоджуюсь, що банки говорять про те, що їм не вистачає білих, платоспроможних позичальників. Що от у вас в асоціації, напевно, багато бізнесів з реального сектору,
і вони, напевне, намагались взяти кредити. Чи у всіх бізнесів, які в вашій асоціації працюють в білу, я думаю, такі там є, хоча б якийсь відсоток. Ну, я Ні, наша жартую, асоціація більшинство. можливо, він великий цей Нет, в відсоток. нашей ассоциации производителей таких большинство, Вони они перешли. стикались, навіть білі бізнеси стикались з тим, що їм проблематично взяти кредит через те, що банки не зацікавлені видавати ці кредити, бо вони мають інші джерела і способи заробітку. Чи все ж таки білі бізнеси Конечно. отримують Нет, захист смотрите, у цих в кредитів? прошлом году понятно то, что вы говорите. Ну, слушайте, но ВГЗ наша гривня, вы в ВГЗ давали доход больше, чем раздавать кредитам. Это совершенно очевидно, что они сами говорят, ну зачем мы тебе будем выдавать? Мы совершенно беспроблемно, положили в НБУ, в ВГЗ 18 годовых. Зачем нам вообще подавать? Даже по 20 зачем выдавать? Слишком маленький доход, а риски высокие. У меня, кстати, немножко Тобто другой банки вопрос. на державі Да. заробляли. Да, конечно. Ну, сейчас, когда стали ставки все-таки Ну, падать, понятно, но уже рик как оно бы, да, зароблялось. да, ну это, конечно, да, это же совершенно вчера еще было, да, то есть, ну, и, в принципе, и сегодня продолжается, но уже, наверное, не в той степени. У меня вопрос больше к Арсену несколько другой, то есть я прекрасно понимаю то, что вы говорите по поводу рисков. Я и сам всегда, знаете, как становлюсь на другу. Банк — это те же компании, только торгующие деньгами и торгующие рисками, по большому счету, да. Вот. Конечно, это очень дискуссионный вопрос, сколько стоят сегодня риски, когда ты получаешь под 6, там, выдаешь там под 20, вроде слишком дорого, но у меня совсем другого плана характера. Я понимаю, действительно, бизнес есть разный, есть теневой, серый, поэтому кто-то 20, кто-то и 30, а потребительские кредиты и 40 берут, да, поэтому сейчас у меня вопрос к вам конкретно другой. Если сегодня прийти в государственный банк, сейчас не возьмем какой-то банк, то вы сегодня можете на депозит разместить под 11,8%. Я посмотрел на сайте одного из государственного банка на год, если вы в конце получаете. Це ви тільки Вопрос. що подивились? Ми просто сьогодні зранку дивились, 10% зараз Окей, ставка. давайте 10. Вот пускай даже 10. Зачем банку почти в 2 раза на 70% брать дороже, банку государственному, возиться с этими людьми, с депозитами, там какие-то 20-50 тысяч гривен, когда он может под 6 годовых взять и миллиард там получить, например, в НБУ. Ну зачем ему брать кредиты под 10 годовых у людей, когда можно в НБУ взять под 6? Депозити. Депозит. Да, депозиты зачем брать под 10, Если можно финансировать. если можно взять у банка под 6? Ну, дивіться, ставка, яку ми її знижували протягом цього року досить суттєво. Да? І останні два рішення Комітету з монетарної політики – це зниження з 10 до 6 через 8. По суті своїй ми говоримо про те, що в банків є певна інерція. Тобто ставки будуть падати, і я думаю, що до кінця літа ми вже побачимо середні однознакові ставки за депозитами. Тому що абсолютно зрозуміло, що вартість депозиту, вона дуже сильно корелює, набагато, до речі, сильніше наразі корелює з ставкою Національного банку, ніж вартість за кредитом. І ми пам'ятаємо, там, на початку цього року абсолютно нормальною була ставка 13% за короткими депозитами. А зараз вона складає 10%. Я думаю, що протягом місяця-двох ми побачимо 9% і менше. І по суті своїй, так, є певна інерція, це абсолютно нормально. Ми вважаємо, що інерція, ну взагалі не ми, з точки зору економічної науки, інерція складає 9-18 місяців. Тому вже до кінця цього року це буде суттєво нижче. Що стосується того самого кредитування, вже сьогодні ми бачимо, що окремі банки видають окремі іпотечні кредити під однознакові ставки, менше 10%. Гривневые. В гривні, так. Ми вважаємо, що, по-перше, буде розширятися спектр об'єктів, на які такі кредити видаються. По-друге, зменшуватиметься сама ставка. Це абсолютно нормально, і це буде відповідь на ту політику Нацбанку, яку він зараз проводить. Нет, то, что инерция идет, это совершенно понятно. Я, например, считаю, что инерция снижения стоимости кредитов, она совершенно очевидна. Если он взял депозит, условно, 3 месяца назад, годовой депозит под 13 годовых, ну как же он может сегодня выдавать под 9? Но принимать под 10, когда ты можешь взять сегодня под 6. Ну где логика коммерсанта? То есть мне сегодня предлагают два банка. Вот мне, да, я честно там надежный заемщик. Один мне предлагает там условно под 10, другой под 18. Ну где я выберу? Разумеется, по 10. Почему государственные банки не берут, сколько им необходимо ликвидности под 6 годовых? Почему они работают с депозитами 10? Почему они не опустят до 5,5? Сегодня, вот почему они не берут, это сразу не опускают? Им же выгодно. Можно перед Значит, тем, как вы это сделаете. ответ простой, как я вижу, да? Пообщавшись, конечно, с коммерческим банком, же про государственное общение, что вы говорите, непонятно. Государственный банк, по идее, должно быть наивысокое доверие от НБУ, да, во всяком случае. Но мне говорят, что это просто на бумаге. На самом деле НБУ может и 6, и 5, и даже 0 поставить для пиара.
ну, не выдают под 6 годовых столько, сколько им надо. Не совершают. Требования очень высокие, опять же, к банкам, чтобы получить эти 6 годовых. И поэтому вот эта инерция, и поэтому можно как бы на самом деле и 5, и 4 поставить, но Ні, проблема выдается очень тяжело получить. Проблема ховається в іншому. Насправді абсолютно реально отримати ті самі кошти під 6% і на довгий строк, і на короткий строк. Питання в тому, що яку реакцію викличе таке різке падіння ставок за депозитами в власне вкладників. Тобто, якщо ви мали депозит у 13% на початку року, припустимо, він був на півроку, так? Ви в січні укладали його. Зараз ви приходите його забирати, вам кажуть, ми можемо вам продовжити цей депозит, але під 6%. А для вас, ну, напевно, буде навіть на психологічному рівні шоком. Тому банки також допускають певне плавне зниження цієї ставки. І воно буде знижуватись надалі, просто для того, щоб керувати, знову ж таки, можливими відтоками, які виникнуть у зв'язку з цим. Пане Сергію, будь ласка, Можно, да, я прокоментуйте, прокомментирую. сказати, У так. нас вот эти все вещи происходят с депозитами, с кредитами, еще из-за одной вещи. У нас однобокая финансовая система, модель финансовой системы однобокая. Она у нас с монополией банков. То есть в международный опыт в странах со стабильной экономикой, она из двух частей состоит. Это не банковский финансовый сектор, он у нас есть, но он у нас, ну, очень слабо развит. Я представитель банковского финансового сектора, я знаю, как там обстоят дела. Да. Вот. И в странах с развитой экономикой там примерно одинаковые объемы и активов, и кредитования, что у банков, что у небанковского финансового сектора. То есть у нас тоже есть, ну, как бы предложение такое, чтобы дать возможность небанковским финансовым установам, вот чтобы не было там резкого, допустим, падения, и людям не было куда идти, и две системы, они друг друга во всех странах, да, они взаимодополняют. Одна как бы сбоит, другая работает, другая сбоит, первая работает. Да? Вот. У нас это породило, что у банков монополия. Когда там был кредитный бум, это породило и коррупцию, и необеспеченные кредиты. Ну, как бы это все за этим потянуло. То есть, если бы было бы вот эти вот две системы работали равнозначно, да, то это дало бы возможность, во-первых, людям выбирать. Во-вторых, сейчас бы была бы система, которая бы могла бы, ну, были не банковские финансовые учреждения, финансировали бы бизнесы, потому что бизнесы, ну, безусловно, требуют финансирования. Вот. И, соответственно, как бы, ну, доверие вообще ко всей системе выросло. У нас 400, почти 500 миллиардов гривен у людей в матрасах зашито. Да, это... но мне надо никаких этих кредитов МВФ, да. Просто нужно, чтобы, ну, вот к общей финансовой системе выросло доверие у потребителя. Это поможет эти деньги вытащить из матрасов. Они их проведут где-то через кассы, через банки, через небанковские финансовые учреждения. Это направит поток в малый и средний бизнес, соответственно, выведет и экономику из тени. Ну, дальше как бы вот этот вот цикл замкнется. Вот. Мы выступали там с предложением к Национальному банку, там, общались, но пока как бы фидбэка не получили. Дозвольте відповім. А завтра, 1 липня, набирає чинність закон 79 спліт. Національний банк набуває прав регулювання та нагляду за небанківським фінансовим сектором. Тобто до цього регулювання та нагляд здійснювала Національна комісія Нацкомфінпослуг, Національна комісія, що здійснює державне регулювання ринків фінпослуг. А Національний банк, перебираючи регулювання та нагляд за небанківським фінансовим сектором, пропонує також нову політику цього регулювання та нагляду. Ми презентували її у своїх білих книгах, і ми також вивчили ці білі так книги. невдовзі ми вже спілкуємось з комітетом, з нашим профільним комітетом Верховної Ради щодо нового законодавства. І в цьому новому законодавстві ми хочемо розширити можливості цього небанківського фінансового сектору. Наприклад, для кредитних спілок ми хочемо запропонувати можливість обслуговування не тільки зараз кредитні спілки можуть тільки своїх бути учасників. тільки фізичних осіб, тільки громадяни. Ми хочемо також долучити до ринку кредитної кооперації через кредитні спілки також фермерські господарства та фізичних осіб-підприємців. Ми вважаємо, що це позитивно відобразиться в принципі на глибині цього сектору ринку і також на розвитку небанківського фінансового ринку в цілому. Ми також передбачаємо нові можливості для залучення коштів фінансових
фінансовими установами. А я хочу наголосити не залучення коштів від громадян, тому що ми пам'ятаємо Банк Михайлівський, ми пам'ятаємо закон Банку Михайлівського, але також це розширення фондування для небанківського фінансового ринку, яке також позитивно відобразиться на їх бізнесі і також на можливості надання їм послуг. Тобто давайте подивимося, як найближчими місяцями буде змінюватися ця інфраструктура. І ще одна ж річ, про яку я хочу сказати. Ви сказали про дві опції: банки, небанківський фінансовий сектор. Але в розвинутих країнах є третя опція – це розвинутий фондовий ринок. Так. Це площадки, на яких приватні інвестори, інвестиційні групи можуть вкладати вільні кошти знову ж таки, і допомагати залучати ці кошти великому бізнесу. Український бізнес, великий український бізнес, до речі, уже використовує потенціал фондового ринку, але за кордоном. І це також, до речі, впливає на об'єми, на статистику кредитування, яку ми бачили протягом останніх років. Великі фінансово-промислові групи виходили на IPO, виходили на міжнародні ринки запозичень, та залучали там кошти напряму і гасили кредити всередині країни. Ми вважаємо, що розвиток саме фондового ринку в Україні також матиме дуже позитивний ефект як на фондування, так і на можливість, в принципі, залучення бізнесом коштів. Я хочу тут подякувати депутатам, що підтримали на минулому тижні закон 2284, так званий про деривативи, який відкриває такі можливості для розвитку українського фондового ринку. І сподіваємось, що за рік ми побачимо абсолютно нову якість роботи цієї частини фінансового сектору. Так, пане Олексію, я хотів, в очах. я хотів що ви хотіли сказати? нагадати, мені так незручно, що ми сьогодні атакуємо Національний банк, але просто наболіло у багатьох, я думаю, ви не ображаєтеся, звикли. Да? Я просто хотів би нагадати із закону про Національний банк основну мету роботи Національного банку. Це підтримка сталого темпу розвитку економіки. Тобто Національний банк, його функція не просто, щоб транзакції здійснювались. Можна я уточню? Да. Стаття 6 основною метою є забезпечення цінової стабільності, потім фінансової стабільності, якщо вона не суперечить ціновій стабільності, і потім підтримка економічної політики уряду в забезпеченні стабільного розвитку економіки. Це третя по пріоритетності мета, як сформульована статтею 6. Хорошо. Да, 3 мети. Я дякую за те, що ви перша мета – це інфляція і цінова стабільність. Третя мета, всього 3, тому одна з 3 – це забезпечення економічного розвитку. За останні декілька місяців, а можливо навіть і півроку останніх, і уряд, я можу підтвердити моє слово, чи спростуєте, і уряд, і адміністрація, і Офіс президента дуже тісно намагались співпрацювати з Національним банком і пропонували багато різних інструментів стимулювання. Зокрема, я знаю, що зараз і Міністерство фінансів також пропонує різні інструменти. Але Національний банк чомусь дуже консервативний в своїй політиці, і лише зараз ставки почали знижуватись. Хоча останні багато років ставки тримались на високому рівні. Виникає питання, в мене є гіпотеза щодо відповіді на це питання. Чому саме зараз вдруг декілька разів майже 2 рази ставки знизились, нічого не сталося. З одного боку, всі критикують, що судова реформа досі не завершена, ті ж самі ризики залишаються, але чомусь ставки так різко почали знижуватися. Да? Що ж таке змінилось в країні, що так Національний банк прям змінив свій погляд на свою політику? У мене є відповідь. Тому що пішли розмови в кулуарах, скажімо так, і Верховної Ради, і Кабміну про те, що чи не можемо ми змінити закон про Нацбанк, наприклад, і таким чином змінити керівництво Національного банку. На що Національний банк завжди вказував на МВФ і на те, що якщо ви зміните чи якось будете чіпати нинішнє керівництво Національного банку, то Україна не отримає кредиту МВФ. Тобто кредит МВФ був такою, скажімо, індульгенцією в політиці Національного банку. Але, я думаю, що ці аргументи були почуті, і ставки чомусь різко почали знижуватись. Так от, в мене на майбутнє побажання, щоб ця співпраця між урядом, Офісом президента і Національним банком не була з позиції якихось взаємних, скажімо, взаємного стимулювання такими, скажімо, способами, а була більш взаємною, більш добровільною. А від кого це має надходити? Можливо, від уряду? Дивіться, так історично склалось. За останні 2 каденції Національного банку
що Національний банк повністю координує свою діяльність з МВФ, і політика МВФ для Національного банку є першочерговою, аніж політика уряду, чи Верховної Ради, чи Офісу президента. Тобто таке враження, що Національний банк під зовнішнім управлінням і інтереси економічного розвитку вже не третя мета, а якась 10-та мета. А перша мета є макроекономічна, макрофінансова стабільність, яка є головною єдиною метою МВФ. От така ситуація нездорова склалась, тому і ці нападки відбуваються. То есть мы на постоянной игле МВФ, получается, с которой не можем соскочить. Найбільший актив, який є в Національного банку, це не золотовалютні резерви і не гроші, які Національний банк може надрукувати. Найбільший актив Національного банку – це довіра економічних агентів до політики Національного банку. Національний банк в своїй політиці має бути послідовним та прогнозованим, тому що будь-який різкий розворот, будь-яке непрогнозоване рішення, будь-яке рішення, яке було прийнято одною людиною в одному кабінеті і не пояснюється об'єктивними економічними причинами, потенційно може викликати паніку. А паніка – це відток інвестицій, паніка – це намагання всіх економічних агентів свої ризики зменшити, вивести, перевести в інші юрисдикції. Большие деньги люблять тишину. Національний банк у своїй політиці послідовний, і Національний банк прогнозований для економічних агентів. Це найбільший актив, який ми здобули за 5 років режиму інфляційного таргетування, до якого ми перейшли в 2016 році. І без цього, без довіри, нас в фінансовій системі чекає хаос і паніка. Що ж до тренду на зниження ставок, він почався не вчора і не позавчора. 18% облікова ставка – це весна 2019 року. Починаючи з весни 2019 року, тобто вже більше як рік, Національний банк поступово, крок за кроком, але послідовно знижує облікову ставку. Знижує її саме тому, що існують об'єктивні макроекономічні передумови. Саме тому, що ми спостерігали дуже позитивні для української економіки тенденції протягом попереднього року. Саме тому, що цього року ми бачимо знову ж таки такі тренди в економіці, які вже більш адміністративним шляхом сприяють сповільненню темпів її розвитку і, відповідно, сповільненню темпів розвитку інфляції. Ми маємо зараз одну з найнижчих історичних інфляцій, починаючи з 2013 року. Найнижчу. І, по суті своїй, для рішень Національного банку, на відміну від тих теорій, про які ви зараз говорите, існують об'єктивні передумови. Більше того, Національний банк не є one-man-show. Національний банк є інститутом, який працює відповідно до певних законів і певних закономірностей. Законів я маю на увазі, не законів як таких України, але і до них також. Але також і економічних законів, і політик, які є всередині. І рішення, яке приймалося, не приймалося особисто правлінням Національного банку чи якоюсь одною особою, яка, під якою, як ви кажете, може захитатись. Це рішення приймалося десятками, якщо не сотнями експертів, які кожен долучилися до нього. І фактично, я вважаю, що сильний, незалежний інститут Національного банку – це один з головних здобутків, які в нас зараз є. І саме в інституті, а не в особистостях, які ним керують, криється сила цього інституту. Я вважаю, що це те, за що варто боротися і в що варто... Скажите, можно сразу вопросик последний? Да. Я хотел просто спросить вас, вот по поводу, возвращаясь все-таки 5.7.9, то есть какие вы риски видите, вот вы сами готовы поддержать, и условно у руководства НБУ, вот эти 5.7.9 до 100 миллионов гривен развить, но конкретно запустить в промышленность. Потому что низкая инфляция, о которой вы говорите, это скорее отрицательный момент для промышленности во время коронавируса. Потому что другие страны, как Китай, на это уже не обращают внимания. Экономику надо спасать, надо накачивать ее деньгами. Да. Вот, поэтому какие риски вы видите хотя бы вот в этом? Я понимаю, консервативная политика НБУ, чтобы не было паники. Это, наверное, хорошо, наверное, да? Я не банкир.
Но речь идет о конкретной промышленности, спасении экономики. Вы могли бы поддержать программу 5.7.9 с правительством, расширить ее до 100 миллионов на промышленные предприятия? Вот такой конкретный вопрос. Пане И в чем вы видите риски дуже в швидко. этом? Да. Теоретично ми можемо розглянути такий варіант. Як сказав Олексій неодноразово, йдеться про гроші державного бюджету і про політику, економічну політику уряду. Тобто, якщо дане рішення буде підтримано урядом, Національний банк його тільки підтримає. Ми готові. Що ж, дякую. Я дякую всім, що ви завітали до нас, панове. Тенденція у нас позитивна. Будемо чекати надалі розвитку. Нагадую, сьогодні ми говорили про кредитування, а саме програму 5.7.9, процентні ставки. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі телеканалу АТР. Это не Венс, это вертолет, а это Венс. Вентиляторы Венс. Никто не услышит.